Григорій Чубай. Музика. Десь у диві, у видиві вмовклих ночей, в музичному лісі, на синім узліссі цвіла, мов калина, віолончель. І пахло весною чиєсь піаніссімо. І пахли зеленими зорями очі, і у флейти тополі благав хтось покаянь. І смичком трепетливим свою жіночність питалася скрипка: «Яка? Яка я?» І бігла музична струнка олениця, і птаха музична кудись летіла. І стояла моя зачудована ницість, тремтіла. І деревом стати.